1664 власники житла, пошкодженого російськими снарядами, подали заяви на отримання житлових сертифікатів. Здебільшого це жителі Запорізької, Комишуваської та Кушугумської громад. Про це повідомив директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Віталій Литвиненко. Розглянуто та погоджено 959 заяв на суму 67 мільйонів 200 тисяч. Заявникам вже нараховано компенсацію. 715 заявники отримали суму загальну 50,5 мільйонів гривень. Компенсація виплачується тільки на територіях можливих бойових дій або інших територій, крім території активних бойових дій. Віталій Литвиненко пояснює, право на компенсацію мають власники і житла, яке було зруйновано повністю, навіть на території ведення активних бойових дій. Сума компенсації максимальна по квартирам – це до 150 метрів квадратних, для будинків – 200 метрів квадратних. По знищеному майну подано 185 заяв, 160 заяв розглянуто, по 102 заявам прийнято позитивне рішення. Внесено зміни до постанови 473, згідно якої можливо проводити обстеження навіть в зоні активних бойових дій знищених об'єктів житлових, у разі, якщо це дозволяє безпекова ситуація. На сьогодні вже подано 25 заяв, це мешканці як Оріхове, Гуляйполе, так і Васильівського району. Нині ж, згідно реєстру пошкодженого та зруйнованого майна, у Запорізькій області таких налічується понад 10 тисяч приватних та близько 2 тисяч багатоквартирних будинків. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.